Мы сім'я з Донецької області. Проживали в селі Іванівка, Донецька область, Волноваський район, який зараз знаходиться під в окупації російських загарбників. Там залишилися наші рідні. Наша сім'я – це я, дочечка спить, і тато. Тата зараз на підробіток позвали за весь час. Ми і цьому раді. Проживаємо в будиночку, в якому нема зовсім опалення. Тому шукаємо допомоги та шукаємо окреме житло, щоб було тепло. Щоб орендувати таке житло, потрібні гроші. А ми отримуємо тільки гроші від держави. Тому просимо у вас допомоги, чим зможете нам допомогти. Любою копієчкою, любою допомогою. Будемо дуже вдячні.